Слава Ісусу Христу! Давайте ми буквально на хвилиночку закриємо очі, помолимось перед нашим словом. Господь, ми просимо, щоб Ти благословив зараз Слово Твоє, допоможи нам підготувати свої серця для того, щоб отримати відкриття від Тебе, розуміння Твої, глибини Твої, благословіння Твої отримати для себе. І хай Тобі за все буде честь і хвала. Амінь. Слава Богу, сідайте, будь ласка. Сідаючи, ще раз посміхніться один одному. Привітайте один одного. Слава Ісусу Христу! Навіки слава, да, не всі знають, що треба відповідати на такі заклики. Як ви всі знаєте, у нас місяць євангелізації, і тому я буквально, скажімо так, буду торкатися також цієї теми, хоча вона буде не пряму говорити про євангелізацію. Вона буде взагалі говорити про наше покликання, про те, хто ми в Господі, і як нам розібратися з певними моментами у своєму житті. Я недавно почав наблюдати і розуміти, що у відношенні служіння або євангелізації чи якихось таких наших дій в церкві бувають інколи дві крайності. Перша крайність – є ті, хто просто прикривається своїми обставинами життя і не зовсім служить для Господа, не хочуть посвящати своєму час. І якби я не осуджую таких людей, просто є така позиція. Є інша сторона, це коли ти постійно запитуєш себе, чи не на своєму я місці, чи достатньо щось роблю для Господа, чи достатньо евангелізую, чи достатньо я служу йому. І ми інколи буваємо незадоволені собою, тому що нам здається, що ми щось недоробили, недопрацювали, чи щось не так робимо, як хоче Господь. І знаєте, Бог просто показав, щоб для того, щоб бути максимально задоволеними і розуміти те, що Бог від нас хоче, потрібно знаходитись і бути постійно у волі Божій. Скажіть на це амінь. І в мене тема проповіді сьогодні називається так. Вийди з сірої зони. Вийди з сірої зони. І знаєте, вся моя проповідь буде посвячена тому, що ми будемо дивитися на різні зони волі Божої для нас. І розуміти, як себе поводити, що робити і куди нам направлятися. І місце Слово Боже, яке я хотів би сьогодні зачитати, це Римлянам 12 розділ, 2 вірш, написано. «І не сообразуйтесь веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познать, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная». Що раніше я думав? Що благая, угодна і совершенна воля Божа – це просто синоніми, які перечислюють, в принципі, що таке воля. І скажімо так, що у нас зіставляється. Але я так скажу, що потім, коли почав досліджувати Біблію, розуміти певних інших, других проповідників, хто на цю тему говорить, і я зрозумів, що це не зовсім так. Це і не одне й те саме, і не повністю різне. Це щось середнє. І я постараюся сьогодні вам це донести, розказати, вірю, що це послужить для нас. Давайте почнемо з першої волі. Перша зона волі Божої називається благая. Благая – слово з грецької «гасон» або «гасон» сучасно переводиться так, сучасною мовою – добра воля. Тобто, сама перша зона, в яку ми вступаємо – це благая воля або добра воля. Коли ми в неї вступаємо? В принципі, один з перших кроків, коли ми каємось, коли приходимо до Господа, ми саме перше, що ми пізнаємо? Доброго Бога. Знаєте, ніхто не хоче йти до злих богів, да? Так само і до злих людей. Тому Бог є добрий. І я вірю в те, що ми, християни, маємо бути добрими. Я чомусь не вірю знаєте, в злюк християн. Ну, не вірю я. Тому якщо ти, скажімо так, якщо нападає на те злість часто, попроси, Господи, дай мені ввійти саме в добру волю. Тому, знаєте, ми, як християни, маємо показувати і являти саме доброго Господа. Прийняти рішення бути добрими. І коли ти приймаєш це рішення, ти входиш в цю зону доброї волі Божої. І що відбувається? І Боже добро на тебе виливається. Спочатку ти приймаєш рішення увійти в цю зону. Спочатку ти приймаєш рішення бути добрим по відношенню до інших. І що робить Господь? Водить нас і благословляє своїм добром. Я хотів би сказати ще одне цікаве відкриття. Це ми прочитаємо Івана, 14 об'явлення Івана, це відкриття. І я почув голос із неба, що промовляв, напиши, блажені ті мертві,
які віднині помирають у Господі. Дух промовляє, так, нехай вони спочинуть від своїх трудів, а їхні діла йдуть слід за ними. У мене раніше була одна трошки така нерозберіха в голові, а зараз попробую вам її роз'яснити. Я думаю, що я знайшов якусь ідеальну формулу служіння чи евангелізації для нас. Вона заключається в тому, що слово, яке ми сіємо, має йти попереду нас. Бо написано, слово Боже – це як меч, який розділяє, який сіє, який проникає. А от написано, а от діла наші справи, вони йдуть позаду нас. І от яку ми часто допускаємо помилку. Ми робимо добрі діла, начебто пускаючи вперед, і думаємо, що вони нам зараз моментально принесуть результат. Це дуже часто в евангелізації так. Ми робимо добрі діла, робимо, і знаєте, і хочемо моментального результату. Ну, повірте, дуже рідко воно так діє. Насправді, Слово Боже, воно йде з наших уст, і ми маємо сіяти, направляти це вперед, розуміти, що Бог діє. А от наші діла, ми просто повинні їх робити. Ми просто повинні являти Христа і цим самим являти Його милість. І рано чи пізно добрі справи принесуть плід. Наскрізь на це амінь. Тому ми часто можемо розочаровуватись. Ми знаємо навіть в притчах, як і в історіях з Ісусом, що тільки один прокажений повернувся, щоб подякувати Ісусу. Тому і нам не завжди будуть дякувати за ті добрі справи, які ми робимо. Але ми маємо все одно свідчити про Бога своїми добрими ділами. Знаєте, я просто розкажу такий приклад цікавий, який був в моєму житті. У мене був один одногрупник, є, який... Знаєте, як я прийшов, ну так, перед історією розкажу, коли я прийшов в академію до себе навчатися, пам'ятаю, ми такі круглий сів, сіли в бесідці і почали розказувати друг один про одного, хто чим займається. Я зразу випалив, що так і так, я християнин, туди-сюди, що я там вірю в Бога, якось так сміливо заявив, хух, думаю, нормально, все. Ніхто мене камнями не закидав, слава Богу, всі були нормальні, якби адекватні. І, в принципі, я заявив про себе чітко, що я вірю в Господа, я служу Господу, я християнин. Але, знаєте, цього було недостатньо, щоб сіяти Євангелія для того, щоб спасались люди. Пам'ятаю, один був хлопець, який, знаєте, як я почав цікаво для нього евангелізувати. Коли я почав йому щось говорити про Бога, він, я православний, і все, знаєте, і так закривався сразу. Думаю, ну то окей, то я ж не проти твоєї віри, я за те віри, просто що, якби хочеш, щоб ти мав спасіння своєї душі. І Бог мені просто почав відкривати, що проявляє до нього просто добро. Думаю, яке добро, а яким чином? Ну, ладно, для студента завжди можна бутербродом поділитися. Согласен, да. Це саме, напевно, найбільше добро, яке ти можеш зробити. А що далі? І тут я, знаєте, помітив, що у нього є певні труднощі в житті. А як я це поняв? Просто почав помічати, що він часто ходить, знаєте, в одному тому самому одязі, якби що переживає якусь кризу. Я почав просто питати, що те відбувається. Він розказав свою історію, яка мене шокувала, тому що він проживав з бабусею, коли йому стукнуло десь 14 років. Бабуся стала неходячою, і він вже 14 років доглядав до неї кожного дня. Тому він приїжджав вже на навчання, вже втомлений, знаєте, і виїжджав, тому що йому треба було терміново повернутися і доглядати за бабусею. А мама десь не зрозуміла, він каже, вона десь пішла, бо вона багато пила. І де вона зараз, я не можу її знайти, в неї немає ні телефону, нічого. І що я просто що почав робити? Знаєте, я йому не розказував про Господа. Я просто почав йому допомагати, чим я зміг. Десь фінансово, знаєте, десь морально, десь підтримувати, десь, пам'ятаю, якось одежу. Чим я міг, я просто йому допомагав. І одного разу він сам підійшов до мене і каже, слухай, щось з тобою не так. Ти якийсь не такий. Мене всі так пригнічують тут. Бо він такий цікавий, скажімо так, був хлопець. Він каже, щось мене так сильно всі пригнічують. А ти якось не так відносишся. Чому? Я говорю, таке ж тобі розказую, я християнин. Він, о, я це мимо вушей провів. Він каже, слухай, а можна приїхати туди, куди ти ходиш? Я говорю, не знаю. Я говорю, ну, у мене є там блат.
один. Кажу, мене батько тут главний. Ну, хорошо, я тобі пропуск візьму. Ну, я пожартував, а він, чесно, він серйозно сприйняв. Я пам'ятаю, ми прийшли, він такий, так, а де пропуск? Де там? Я говорю, да все нормально, за хотіру будемо без пропуску. Він такий, хорошо. І потім він прийшов, і з першого разу він так захопився, почав молитися. Через декілька разів Бог охрестився Святим Духом і дійсно почав слідкувати за Господом. І знаєте, тут мораль цієї історії така, що там, де надіє слово, завжди просто сій добрими справами. Знаєте, там, де, можливо, тебе не виходить, або ти тобі здається, що це безрезультативно, запам'ятай, добрі справи ніколи не проходять повз. І ніколи вони, знаєте, не... Можливо, ти не узнаєш про їхній результат, тому що по статистиці тільки один з десяти тобі скаже і розкаже, що це повліяло на нього. Просто не зупиняйся. Будь добрий, як твій Батько Небесний, і ти увійдеш в добру його волю. Давайте ми за це воздамо славу нашому Господу. Друга зона волі Божої звучить так. Я познав угодне, або слово, зараз спробую прочитати, псилонарастас, це приємна або доступна приємна воля Божа. Що це значить? Це особлива зона, коли ти стараєшся догоджати Господу. Угодна, угоджати. Коли ти щось робиш, якщо в першій зоні ми просто маємо, коли ти всім підряд, і тому що це твоя сутність, це робиш, то тут, коли ти отримуєш відкриття, і ти робиш щось по відкриттю. Знаєте, і тоді ти входиш в угодну волю Божу, коли ти стараєшся просто догодити Господу, зробити щось приємне, написано «приємна воля». І коли ти робиш щось приємне для Господа, виходить так, що Господь також починає щось приємне, особливо робити для нас. І тут питання, а як увійти в цю волю Божу угодно або приємно? Якщо ми прочитаємо Євреям, 11 розділ, 6 вірш, написано, «Без віри неможливо догодити Богові. Тим, хто входить до Господа, треба приходити до Господа, треба вірити, що Він є, і нагороджує усіх тих, хто Його шукають». Тобто тут дві дуже прості секрети. Перше, ти маєш довіряти Господу, вірити, що Він є, тобто довіряти Йому. Якщо ти не навчишся довіряти в тих обставинах життя, коли тобі здається, що ну, не знаю, воно не діє, ти його не бачиш, то ти маєш довіряти, і друге, що ти маєш шукати Господа. Тому ключ до угодної або приємної волі Божої – це віра та пошук Господа. Тому, знаєте, догоджати Господа – це означає просто, що ти маєш слухати Господа і слухатись, розуміти, і робити те, що Він буде тобі говорити і в чому буде тебе направляти. І, знаєте, я вам розкажу, напевно, один з прикладів, який мені так запам'ятався і дуже гарно ілюструє, як входити, бути в угодній волі Божій, і як не бути, як з неї дуже бути красиво потім можна випасти. Таким прикладом для мене був Саул, цар Саул. Я довго не звертав увагу на ту історію, верніше, один факт з історії. Зараз розкажу, яку. Історію пам'ятаєте, коли після перемоги над філістимлянами він приніс жертву, не дочекаючи Самуїла. І це, в принципі, було на початку його, скажімо так, царської кар'єри. Він не дочекавшись, чому? Тому що його головним, скажімо так, його головним недоліком було те, що він захотів угоджати людям. При тому всьому, що Самуїл, я так зрозумів, він запізнився практично там на міліметрі. Тому що написано, що він уже приносив, тільки він почав, вже закінчили вони, тобто це ж було недовгий прям суперпроцес. І він сказав, стоп, ну як же їх? Їх треба було ж підбадьорити. Вони ж тільки що ми перемогли, ми ж тільки що зробили. Народ просто думав, а чому ми стоїмо, нам треба щось робити. Він каже, слухай, ти не довірився мені, ти маєш просто навчитися довіряти мені, догоджаючи саме мені в першу чергу. Тому хотів би, знаєте, нас закликати, які б обставини в житті не були, навчись вірити, довіряти Господу і навчись шукати Його, розуміти, що саме Він хоче. Ви знаєте, що Бог для кожного з нас дав дари, і тому Бог може і хоче відкриватися кожному з вас. Бог хоче
відкривати вам свої істини. Бог хоче відкривати просто свої бажання, те, що для нього є приємним. Просто зуміть це почути, зрозуміти для себе. Знаєте, хотів би поділитись також прикладом ще одним з мого життя. Також як Бог вчив, скажімо так, робити щось приємне для нього, а для Господа, і тим самим приносячи спасіння в дом інших людей. У мене був ще один одногрупник, цікава історія. Дуже давно я розповідав, тому я думаю, що 95% цієї історії і не знають. Пам'ятаю, після одного з екзаменів, ми там всі хотіли з одногрупниками, кажемо, ну давайте підемо, чаю поп'ємо, там, ну, щось там посидимо. Ми були поряд з парком Слави. І тут в мене один з одногрупників каже: слухай, а ти не проти піти зі мною, тому що там хотів щось там з тобою поговорити? Чесно, мені дуже не хотілося. Знаєте, ну цікаво, тут ми святкуємо, якби всі вдало закінчили екзамен. А тут він мене витягує, каже: давай ми просто з тобою лічно пообщаємося, є там пару питань до тебе. Думаю, цікаво, що він хоче. І знаєте, зараз я просто якось явно відчув голос всередині себе, що піди з ним, поговори. Я думаю, ну ладно, цікаво, що я пішов. Ми почали з ним говорити, і він каже: слухай, чесно, я просто знаю, ти з самого початку про це розповідав, що ти християнин, що ти, типу, віриш у Бога. Скажи чесно, ти взагалі, ти що, реально всю єрунду всю віриш, і що? Я кажу: подожди, що за наїзд? Він каже: да я з дитинства віруючий. Кажу: ну як віруючий? Каже: да в мене батько пастир церкви. Да говорити, як можна все це взагалі вірити? Я такий стою, знаєте, я не знаю спочатку взагалі, що йому відповісти на це. Я вірю, знаєте, так Дух Святий положив на серце: слухай, можеш мені вірити, можеш не вірити, але я все вірю. Це не єрунда. Бог діє в моєму житті. Я бачив чудеса. Я бачив, як Бог особисто благословляв мене. Говорю, це для мене, говорю, не просто ігри. Це не просто мене привели, в дитячий сад посадили. Я особисто переживав Господа. Хочеш ти мені вірити чи ні? Ну, Бог живий, Бог реальний. Говорю, я просто бажаю, щоб ти колись пережив також Господа. І твоє життя зміниться. Ну, побачимо. Я, каже, сумніваюся. Знаєте, після того екзамену я його десь не бачу, він десь пропав. І взагалі пропав з поля зору. А я собі пам'ятаю, йду, думаю, ну, Господи, ну, клас, ти мене прав з ним поговорити. Прекрасна бесіда вийшла просто. Просто бомба, да, бімба, просто саме настояще. Думаю, ну, краще б я провів би час з кимось іншим. Але що сталося? Дивіться, пройшло десь 4 роки, пише він мені ВКонтакті. Каже: слухай, привіт, Саш, як тебе справи, туди-сюди. Такий каже: хочу з тобою поспілкуватися. Я говорю, так, думаю, вже раз я спілкувався. Але дивлюсь на фотографії, странно, він в якійсь церкві. Кажу: що в тебе сталося? Він каже: не повіриш. Після того екзамену, каже, мені запропонували переїхати в Ізраїль, тому що в нього там корні єврейські, є там корні, він переїхав туди. Його відразу забрали в... Не на війну, скажімо так, коротше, служити в армії його забрали, але, тому що вона обов'язкова для всіх там. І його, скажімо так, дивізію, його кинули прямо на якісь там були дії бойові десь там з палестинцями, і його туди кинули. І він там отримав серйозне поранення. І він каже: коли я вже лежав на операційному столі, каже, мене просто в одну мить перевернулося все моє життя. І каже: ти знаєш, кого двох людей, кого я згадав? Отам, лежачи на операційному столі. Я говорю: ні, він каже, перше, свого батька, який, каже, стільки нас вкладував. Каже, який стільки за нас постраждав і хотів вкласти, але, каже, я не знаю, чому ми такі були твердолоби. Він ще й братом. У них велика сім'я, але чомусь вони двоє з братом відійшли від Господа. І він каже: і тебе згадав. Каже: ти ж вроді нормальний свідок. І каже: ти ж сказав, що ти віриш в все це. Я каже: я почав просто молитись. Господь, якщо ти дійсно там є, просто допоможи, тому що йому сказали, що там серйозне таке було поранення, що після операції нема всіх шансів, що він виживе. Каже, я помолився, каже, слава Богу, пройшла успішна операція, я вийшов звідти і каже, що я пообіцяв? Я кажу, я пережив реально чудо Господнє. І я сказав, я буду служити йому. І знаєте, вони разом з товаришем відкрили церкву, вони зараз там служать, він помічник пастора, він лідер групи прославлення там зараз, тому що, ну, в музикальному направленні. І знаєте, по цей день він, його сім'я, всі прекрасно служать Господу. Давайте ми прославимо Господа. Прославимо Господа, тому що ми самі інколи не знаємо.
кому ми що говоримо, але як важно в якийсь потрібний момент прислухатися і зрозуміти, можливо, прямо зараз Бог хоче щось через тебе сказати, твоєму сусіду. Можливо, ти подумаєш, та це просто якісь слова, чи вони вплинуть, не вплинуть. Слухай, ти просто намагайся догодити Господу. І ти побачиш, як Бог благословить тебе, і тих буде слухати тебе, і спасе всіх навкруги. Слава нашому Господу. І да, давайте ми ще раз воздамо йому славу. І третя зона волі Божої, про яку я хотів би сьогодні поговорити, це совершенне. Грецьке слово тельйон сучасно звучить так: ідеально, повна або досконала. Це таких три синонім, які можна підібрати на рахунок саме цієї зони. Як війти в цю ідеальну зону Божу, волі Його? Знаєте, це та зона, яку я зрозумів, дуже багато християн час від часу проходять якісь певні сезони, або вилітають з неї, або взагалі можуть за все своє життя в неї не попасти. При тому всьому, Бог не проти, я вам так скажу. Тому що, перебуваючи навіть і в перших двох зонах, ти все одно в Господі перебуваєш. Але от моя задача вам донести сьогодні, показати, що є совершенне. Ще є одна зона волі Божої, яку дуже хотів би, щоб ми, у нас ще буде в кінці молитва, щоб ми молилися, і Бог нас повів цю зону. Як увійти в цю зону? Це, знаєте, це виконувати особливі доручення Божі, які відповідають твоєму покликанню і сильно потрібні Господу. Це, знаєте, це навіть не просто відкриття. Це ці такі тонкі доручення, які абсолютно відповідають саме твоєму покликанню, куди тебе призвав Господь. І дуже зараз саме потрібно Господу, Бог тебе хоче направляти. Скажімо так, якщо то просто завдачі, які тобі Бог ставить, це просто служіння, то тут спецзадачі. Вони можуть бути прямо всередині твого служіння. Дуже часто це ці доручення, які, наприклад, тебе поставили лідером домашньої групи, але тобі не сказали, як конкретно служити. І тут Бог тобі дав особливе якесь доручення, через яке ти зробив, і ти бачиш, як пішов результат. Ти бачиш, як в тебе все навкруги міняється, коли ти виконуєш особливе доручення. І знаєте, таким прекрасним прикладом з Біблії, коли один з апостолів, він увійшов в досконалу волю Божу і дуже сильно змінився світ. В принципі, ми з вами отримали Євангелія, тобто да, там як слов'яни, завдяки одної зустрічі або одному серйозному відкриттю, яке отримав Петро. Пам'ятаєте, коли Корнілій молився, і він просив, і ангел моєвися сказав, твої молитви і твої милості згадані перед Богом. І потім далі з 9 вірша, це дії 10 розділ, з 9 по 16 вірш, давайте ми прочитаємо, що ж відбулося далі в цій історії. А наступного дня, як інші, які йшли вони дорогою і приближались до міста, Петро в 6 годині піднявся на покрівлю помолитися. Він був голодний і хотів їсти. Поки вони готували, знайшла на нього видіння. І побачив він відкрите небо і якусь річ, яка спускалася до нього, немов велика скатертина, прив'язана зі чотирьох країв. Вона спускалася на землю. Там були всі земні чотириногі звірі, плазуни і небесні птахи. І пролунав голос до нього: «Встань, Петро, заріж і їж». Та Петро сказав: «У жодному разі, Господи, адже я ніколи не їв нічого поганого і нечистого». І знову вдруге до нього голос Божий: «Що Бог очистив, того не вважай за погане». Це сталося тричі, але відразу піднялася та річ на небо. Дуже цікава історія. По суті, Петро був правий, тому що він соблюдав всі заповіді, дав всі канони старозаповіту. Він був правий. Їм не дозволялося їсти нічого нечистого. Але у Бога був особистий план. Він навіть не знав, що Бог його направляє до язичників. У нього особлива місія. Я, в принципі, якщо досліджуючи Петра, у нього було багато сильно, скажімо, таких установок. Установок в голові. Перша установка, яка в нього була, це як має взагалі виглядати Ісус і його правління. Ну, пам'ятаєте, да, вони ж там човплися за місця, хто налів, хто прав. Він взагалі не думав, не про того місію він думав. Він думав, що вони зараз завоюють ці народи, і він буде просто як прем'єр-міністр правити людьми. Потім він вже почав доганяти, да, скажімо так, що щось там не так, що Ісус має якусь трошки другу місію.
Потім все було хорошо, да? Потім він якби навернувся до Господа, почав нести місію. Ну і тут Бог захотів одну цікаву річ – поміняти його покликання. Він сказав, піти до Симона, який зветься Петром. Він навіть цим він йому нагадав, що я змінив твоє призначення, я змінив твою роль, я хочу, щоб ти увійшов в мою зону, тому що твоя місія буде донести Євангелія язичників. Не просто, а донести. Тому ти можеш, знаєте, перебувати в приємній, доступній волі Божій, але Бог хоче ввести нас досконало в волю Божу. Тому що завдяки тому, що Петро увійшов саме в таку повну, совершенну волю, сильні благословіння вилились тоді на всіх. Він почав нові місіонерські такі походи в нього почалися. І вся та округа, вона спаслася, і аж до нас донеслось Євангелія. І знаєте, ще одну хочу історію вам розказати, яка продемонструє ці тонкощі, яка різниця між угодною волею Божою і совершенною. Дивіться, хотів би розказати вам приклад про Кеннета Хейгена. Це один з таких харизматичних проповідників. Він проводив, дуже багато благословенних і прекрасних служінь. Він був дуже неординарним. Хтось його засуджував, хтось його приймав. Але в нього були дуже класні вчення про Духа Святого. Там є в нього книги про і видіння, про інші речі, які показували, робили хід історії. І він розповідав одної з своїх книг про одну історію, або про одне видіння, яке Бог йому дав. Скажу предісторію і взагалі його, як він прийшов до Господа. Дуже цікаво. Ще будучи дитиною, у нього була вроджений порок серця і лейкемія. І в видінні до нього прийшов Господь і зцілив його. Він явився йому і сказав, що я тебе зціляю. І він повністю пережився зцілення. І потім він почав служити Господу, їздити, проводити різні крусейди, євангелізації. А потім якийсь не начався період, коли він вирішив, що він хоче зайнятися вченням. Він хоче вчити, і він хоче багато, насаджувати віри. І в нього таке було вчення дуже таке цікаве. Я потім почав вже шукати, бо це в книгі не написано, в більш його в біографії написано. Що в нього вчення було про процвітання. Но воно було, в принципі, в здравій формі. В здравій формі не про те, що ми всі маємо багатіти, а що Христиан написано, я на 10-10, да, що вор прийшов, щоб украсти, погубити, а я прийшов, щоб ви мали життя і мали збитка. Він про це завжди проповідував. Але одного разу, після одного ж зі служінь крусейдів, він десь підскізнувся і пошкодив руку. Коли він прийшов в лікарню, він каже, я далі не можу проводити служіння вже наступні. Він, мабуть, був дуже сильно розстроєний. Але йому також Господь явився в видінні. Він каже, це не часто було, але такі були в нього яркі події, коли Бог йому являвся. І він почав з ним говорити, Господь, і почав йому розповідати. Він, знаєте, що він йому сказав? Слухай, а що ти взяв, що ти должен займатися вчительством? Він каже, я тебе в першу чергу постав пророком. Я тебе поставив, я тобі дав дари зцілення, інші дари чудотворіння. Ну ти вирішив, що ти будеш займатися вченням. В принципі, своїм вченням, дивіться, щоб ви мене дуже правильно зрозуміли, своїм вченням він нікому не нашкодив. Те, що він учив, це приносило тільки благословіння. Питання для нього особисто, що це було. І він сказав, да, я зрозумів. І він каже, знаєш що? Він каже, я чому допустив це в твоєму житті? Дуже тонку річ, щоб ви зрозуміли. Я, каже, допустив це в вашому житті, тому його особисто, що він зламав цю руку. Ну, по-перше, каже, щоб явилась слава Господня. Каже, рука не зломана, не хвилюйся, через короткий час все заживе, все буде прекрасно. Но другий є момент, каже, що ти випав з моєї совершенної волі, ти попав в допустиму волю. Каже, так, він розказав це так само, як ізраїльський народ, який требував царя. І що Бог зробив? Бог дав царя. Ну, по суті, ізраїльський народ, тепер зрозумійте просту річ. Він практично все життя перебував не в совершенній волі. Він перебував завжди в угодній волі. І по суті, це й дає відповідь на питання, чому так часто ізраїльський народ, знаєте, один став нормальний, далі опять провал. Опять хорошо, знаєте, ці колебання. Чому? Тому що, в принципі, Бог не хотів, щоб ізраїльським народом правили царі. Тільки єдиний цар, догадайтесь, який, був по серцю Бога. По суті, тільки Давида Бог вибрав в совершенну волю. Все.
Все інше пішла монархія. Просто повезло, що Соломон попався нормальний, і в принципі все було хорошо. Дальше і пішло, і поїхало. У Бога не було плана для ізраїльського народу, це не була совершенна воля. І він йому це приводив, приклад, Хейген каже, слухай, подумай, я тебе не ставив вчителем. Каже, твоє вчення може мати якісь побічні дії. І він каже, добре, і він покаявся і почав якби рухатись в іншому напрямку. Ну, щоб ви зрозуміли, які були наслідки цікаві. Уже буквально за декілька років перед смертю в нього було багато послідовників. І він побачив, що зрозумійте, що ті вчення, які він робив, вони почали перекос бути. Він визвав всіх своїх послідовників, каже, слухайте, а про що ви вчите? Ви переплутали, і вони, знаєте, що почали вчити? Не про благословіння Господні фінансові, а про обагащення. Знаєте, і пішли перекос, і він їх зібрав, і він їх ругав, каже, нащо ви таке вчите? Я такого вам не казав. І Бог йому також відкрив, слухай, це перекос того, що ти просто випав з моєї совершенної волі. Якби хтось другий їх учив, можливо, було по-другому, я тобі дав зовсім інше покликання. Тому, знаєте, я хотів би, щоб ми подивилися ще на одну картинку, да, як на прообраз волі Божої. Я попросив би, щоб було прославлення, ми вже можемо проходити. У нас зараз буде перед нами молитва. Я побачив прообраз цих трьох зон. І вони чимось перекликаються зі скинією. Зі скинією, яка була тоді. Перший – це благая воля, угодна. І святе святих – це як прообраз нашої совершенної волі. Ви знаєте, по суті, тільки через Ісуса Христа ми всі отримали право входити в святе святих і входити в совершенну волю Божу. Знаєте, я дуже радуюсь, що ми зараз живемо в ці часи, коли Бог нас направляє в свою ідеальну волю. Бог хоче для нас досконалої волі на все наше життя. Другими словами, Бог хоче, щоб і ми перебували в своєму ідеальному покликанні, щоб ми перебували в ідеальній сфері, і щоб наша доля була також благословенною і совершенною. Тому хотів би сьогодні побажати нам, щоб увійти в добру волю Божу. І нехай наші добрі справи це стануть просто, знаєте, нашим частиною нашого життя. Друге, це пізнай приємну волю Божу, догоджаючи Богу в Його дорученнях. Євангелізуй, служи по відкриттю Господа. І третє, але саме головне, увійди в ідеальну волю Божу. І знаєте, через цю картинку, можливо, там ще попрошу її показати, не попередню, я зрозумів також, знаєте, ще один принцип, це як відкриття вже. А як нам війти в цю досконалу волю? В Івана 4,18 написано, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалої любові. Я хотів би, щоб ми зараз могли піднятися, браті і сестри. Бог мені показав цей прообраз, що через хвалу Господа, увійшовши в святе святих, давайте ми сьогодні наповнимось Його совершенною, досконалою любов'ю. І Його любов помістить нас в центр досконалої волі Його для нас. І знаєш, і тоді всякі сумніви пройдуть, тоді пройдуть всякі страхи, і, можливо, не все так ідеально буде в твоєму житті, але ти будеш розуміти і знати, що ти знаходишся в досконалій волі Його. І ти будеш знати і розуміти, що Бог на 100% просто навколо тебе. Ти заспокоїшся, заспокоїться твоя душа, заспокоїться твій розум. Знаєте, я також свій час переживав ці речі. Я знаю, що я розповідав, що коли я хотів в левіцьке служіння, переходити. І я завжди так розповідав цю красиву історію, що я спочатку не хотів, але Бог дав відкриття, я пішов. Ну, я ніколи не розказував ще одної деталі. Мене в це служіння звали ще один рік до того, і ще 2 роки, років 2 мене звали. І я, як той Петро, казав, Господи, я? Да ніколи. Ні, мені тут хорошо. Мені здавалося,
що мені прекрасно. Я на той час був молодіжним пастором. У мене була якраз налагодилась, у мене була суперкоманда. В мене просто суперкласні були служіння. Ми стільки всякої роботи робили. І тут, коли мені сказали, слухай, а чи не хочеш ти перейти в інше служіння, і там ти треба Господу? І сказав, я? На що? Мені тут хорошо. Я так пригрівся, знаєте. Чи на кого це напоминає? Ми, буває, так часто пригріваємося до чогось. Вау, нам так класно, нам так хорошо. Все, супер. І тут інколи Бог, і Бог каже, зараз, Петру, каже, зараз бери і їж. Петро каже, ніколи. А Бог каже, зараз. І, можливо, тебе сьогодні прямо буде Бог говорити до твоє серце про якесь особливе доручення. Зумій його почути і не проігнорувати. І Бог благословить. І давайте ми поклонимося цій пісні, яка звучить так. Я хочу сповнити волю твою. Прошу, окропи мене своєю любов'ю. Алілюя. Я хочу исполнить волю твою, прошу, окропи меня своей кровью. Я хочу увидеть славу твою, наполни меня своей любовью. Я без тебя не знаю пути, куда мне идти и как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь ты, мой Бог. Я без тебя не знаю пути, куда мне идти, как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь ты. Я хочу исполнить волю твою, прошу, окропи меня своей кровью. Я хочу увидеть славу твою, наполни меня своей любовью. Я без тебя не знаю пути, куда мне идти и как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь ты. Я без тебя не знаю пути, куда мне идти и как мне жить. Прошу, научи меня любить, как любишь ты. Очисти меня кровью своей, не дай. Зараз Духом своїм святим покажи, Господь, свої плани, покажи їм свою волю, покажи їм розуміння тебе, Бог наш. Алілюя. Я знаю, що ти батько добрий, ти Бог сильний, ти Бог досконалий. І ми прямо зараз через присутність твою приходимо в святе святих до престолу благодаті Твоєї. І просимо, щоб Ти вилив сповна зараз свою славу і свою силу. Нехай Твоя величайша любов, вона наповнить зараз наші серця. Алілюя, ще ті, як ж. Знаєте, я вірю, що це слово від Господа. Хтось зараз просить, і ми прям
на думку приходить його колега по роботі. І він думає, невже йому треба засвідчити? Так, тому що прийшло спасіння в дім його. І тобі здається, що він відвертається в Євангелії. Але прийшло спасіння в його дім. Тому прийшовши на роботу, засвідчи йому, ти побачиш, як він прийме це Євангеліє. Халілюй. Халілюй. Знаю, хтось молиться, сумнівається, йому запропонували роботу іншу. І він не знає, чи залишати. І Бог говорить, так, я хочу ввести тебе в нову роботу, яка буде ще більшим благословенням. Не бійся, я допоможу тобі. Халілюй. А хтось зараз проходить долину смертної тіні, хтось сильно хворий, і він каже, зараз перед Господом молиться, як мені виконати волю твою, якщо я сам зараз страждаю? І Бог каже, я виведу тебе в свою досконалу волю. Я благословлю тебе, просто прийми це. Прийми цей дар зцілення сьогодні. Я покажу, я виведу тебе. І благословлю, халілюю. Одна жінка молиться зараз на своє серце. Дуже багато є страждань за цього. І якісь проблеми з серцем серйозні, вроджені. І Бог каже, я зцілю тебе прямо зараз. Прийми це зцілення в ім'я Ісуса Христа. Після того, як ти приймеш це зцілення, не забудь вміщати в своє серце інших людей. Просто наповнись його любов'ю. Його любов на тебе прямо зараз зцілить. Халілюй. Хтось зараз сумнівається, йому запропонували нове служіння. І він думає, братись чи не братись. І Бог підтверджує, каже, попробуй. Вкусі, як благ Господь. На сьогоднішній день для тебе любе служіння, це буде благословення. Халілюй. Халілюй. Слава нашому Господу. Знаєте, я вірю, що сьогодні, прямо сьогодні і ще коли будете молитися по своїх домах, Бог буде вам відкривати сильні речі. Бог буде відкривати вам своє покликання. Бог буде вводити вас в свою совершенну волю поступово-поступово. І ви побачите, як ваше життя, воно преобразиться. Халілюй. Давайте ми за це прославимо нашого Господа. І зараз ще одну молитву хотів би звершити. Для тих, хто, можливо, ви вперше на цьому місці. Або ви не вперше, але ви не каялись ніколи перед Господом. Я вам хочу сказати прекрасну новину. Бог для кожного на землі приготовив прекрасну і ідеальну долю. Бог хоче для тебе прекрасну судьбу. Але знаєте, що часу нам мішає взагалі викидує нас з волі Божої? Це гріх. Гріх, який вникає, проникає в наше серце. І викидує нас, і не дозволяє нам наблизитись до Господа. А ми створені, предназначені для того, щоб бути поряд з Господом. Але у мене ще одна прекрасна новина. Але ти можеш сьогодні очиститись від своїх гріхів, звершуючи цю молитву покаяння. Тому прямо зараз тебе прекрасний шанс наладити свою долю, наладити свою судьбу, покаятися перед Господом, очиститись і цим самим наблизитися до Господа. Тому я вас попрошу, пройдіть, будь ласка, ми прямо зараз з вами звершимо цю молитву. Якщо є такі люди, будь ласка, проходьте прямо зараз. Це спеціальна молитва для вас, щоб ви могли покаятися перед Господом, очиститись в своїх гріхах і наблизитися до Господа. Давайте ми будемо вітати, власне. Якщо ви на балконі знаходитесь, або, можливо, ви в нижньому залі, ми зачекаємо, проходьте, будь ласка. Тому що Бог приготовив для вас свою долю. Бог хоче вас простити, Бог хоче вас очистити, Бог хоче вас благословити. Вам потрібен всього один крок до Нього, і Він зробить 10 в свою чергу до вас. Бог вас сильно любить. Бог вас настільки полюбив, що йому тяжко було на хресті. Але написано, Він перетерпів до кінця. Він навіть відмовився від всяких знеболюючих, тільки для того, щоб простражався до кінця. Дати шанс кожному з нас спастися і очиститись від всяких болей, мук і страждань в нашому житті. Тому, якщо ще є люди, і ви стоїте, ще вагаєтесь, навіть під час молитви можете проходити, і ми будемо звершувати цю молитву. А вас, дорогі, хочу сказати, що прекрасний ви вибір зробили. І попрошу зараз помолитися разом зі мною. Я буду молитися, церква буде підтримувати, ви просто повторюйте ці слова, але в щире серце. Дорогий Господь,
Я прошу Тебе, прости мене за всі мої гріхи. Я прошу Тебе, стань моїм Господом і Спасителем. Зміни моє життя. Допоможи мені увійти в ідеальну волю, в ідеальну судьбу, яку Ти приготував для мене. Благослови моє життя. А я дякую Тобі за Твоє спасіння. Амінь. І давайте ми церкву протягнемо руки і помолимо. Господь, ми благословляємо прямо зараз наших прекрасних братів. Дякуємо за те, що Ти дав їм сміливості, Господь, і побудив їх вийти сьогодні, покаятися перед Тобою. Я прошу Тебе, благослови і допоможи їм в їхньому житті наладити ці кроки, ідучи за Тобою. Ми сьогодні їх благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А ви, дорогі, під наші оплески пройдіть, будь ласка, туди, в фоє. І з вами познайомляться наші служителя і розкажуть, як іти далі за кроками до Господа.